Мої вітання, друзі. Нас попереду чекає 3 доби риболовлі. Ну, а звісно, у вас відеоматеріал за ці 3 доби. Скажу трішечки наперед. Вже ми другий день. Вчора ми одрибачились. Дещо цікаве було. Ось, по вчорашньому дню. Не буду довго томить. Ви починайте дивитися. Підписуйтесь, хто зайшов перше. Нагадую, постійно. Ось. Подобаєчки за кожну рибу піймано, а ще більше за кожну відпущено. Все, Марадоша вам теж каже привіт. Доброго ранку, хлопці і дівчатка. Да. Все, ми потулили. У нас другий день. Перший ви вже зараз вже прям дивитесь. Ну, я потім другий і третій. Все, потулили. Друзі, перша риба. Ось він, смугастик. До речі, ще трішечки, це буде основна риба, ту, на яку ми будемо взагалі їздити, полювати, бо скоро заборона. І саме тоді будемо полювати з берега. З почином. Да. Перша нормальна риба. Бумкнув, навіть не знаю чим. Схоже, як му. А, ось він. Ні, не треба. Ось він, будь ласка, він стоїть безучасний знову. Знову повторюється історія. Да. Друзі, на цей раз спрацювала лижа. Хороший? Непоганий. Або знову такий же самий багряний. Десь поперек. Ну, щоб ви зрозуміли, на лижу, як завжди, риба більш за все багриться. Так, дивіться. Надо підхватити, щоб не пустити. Так, да, дивіться. Хльопнув тройник. Гарний судачишка закілушний. Ось вам лижа. Але ж, як завжди, не в пащу. О, нарешті марадошка розпечаталась. В роті клянувся. Поклевку кинув. Ага. Ну, треба було трішечки дочекатись. І все. Ось вам, друзі. Ну, мандула Україна, теж працює. Наша Україна, да, на Україна. І середній розмір. Так, отже, друга постанова нам принесла 3 рибки. Переміщуємося ще на одну локацію. Ну, до речі, є локації, в яких ми впевнені. Саме в цю локацію. Я знаю, що я тебе знімаю. Серйозно, я тебе знімаю? Нічого собі. Так, лижа спрацювала. Дощик, да. Хоча обіцяли в 11, от після 11 його не повинно було бути, але ж дивіться, ось він, будь ласка. Ну, риба не дуже активна. Риба не дуже активна. Шукаємо. У нас попереду ще, як я казав, ще 2 доби. Друзі, це дивно, звісно. Но риба цей раз вдарила внизу. Поганий судачок. Що це він знову спустився? Та ні, це, мабуть, хороший. Ні, гарний судачок. Да. Але ж внизу. Дав йому мандулу, і він на неї ловить. Ну, хіба це можливо так? Мелоч. Мелоч, ну все одно. Тобто холодні кольори преобладають, ну, по такій погоді. Упливе, зараз він очухається, упливе. Упливе, так? Да. Я вважаю, так. Да. Да. Зараз він прийде в себе і впливе. Аж очі вилізли. Ушов. Щука, блин. А, щука. Да. А що ж такое, а? Поклёвки. Дивіться, красунчик. Смотри, как красунчик, да? Да. Давай, иди. Лапуля. Хай росте.
Сам, друзі, цікава річ. Змінили знову, котра... Надо подсочку. Ні. Змінили кут подачі приманки, і, будь ласка, риба клюнула. Ну, як це так? Хитра вона. Бачите, дура нас. Тобто спочатку ми її, а потім вона нас. Дивіться. Борода, да? Да, накрив. Це якийсь... Зовсім пасивний, да? Сюди? Да, зовсім незрозуміло, як так... Невеличкий іде рости. Да. В общем, риба мовчить, друзі. Вже три мандули мінус. Четверта. Що? Одне радує, птахи повертаються. Весна красна. Червона. Якщо так. Смоляка. Ти. Сміляка? Ну, верні, з глибини. З глибини. А що ж за риба цікава? Зараз подивимось. Тарас, ти думаєш? Давай сюди його. Ні, судачок невеличкий, дивись. Ось вам, будь ласка, вечірній. Накрив. Ти поняв, братанчик? На, невеличкі судачки присутні. До речі, риба спустилася сьогодні, саме сьогодні трохи нижче. Вже ми сьогодні, якщо були, то покльовки 7-8 метрів. От, до речі, це там, де біля ями. Тут не дуже глибоко. Зараз десь там метрів 7. Ну, все одно, бачите, з глибини, да, сімаки риба. Да. Риба це гарно. Куди йде на дорогу? Вечірній вихід. Ось, друзі, вам, будь ласка. Ти бачиш, ця риба? Ти її да, да. Є судачок. Невеличкі судачки, але ж покльовують. Уже почернішав. Не може не тішить. Ілічка, давай. Да. Отлично. Марадона нас доганяє в нашому особистому змаганні. Ти туди не кидай, понял? Да. Я ж... Отут він стояв і балувався рибкою. Да. Ти понял? Угу. Марадона нас доганяє. Уже нічого, шишись. Правда, розмір. А, це смугастик. Хватить розказувати. Будь ласка. А працює у нас Германія. Германія середня. Це, да, це можливо судак, ну, або багряний якийсь. Хороший? Зараз, да ні, це да, багряна риба. Судак, але ж, да. Та що ж таке, коли ж ти будеш вже, друже, брати в пащу? Давай, і щучка, і окуня, і судачки. А що це для... Риба какая-то. Ого, це риба. Багряна. Ого, а що це таке? Ого, це риба, це така машина, що я... Та-та-та. А машина, говорю. Так, все, гні. Хедик, двома руками. Колись така була. Давай, давай. Давай. Вот они тут и ловили. Та не... Ну, он только так, что так дергается, только что. О, це вже гарний судачок, да. Не розказуй, ну, за бочину. Так судачара отакує. Отже, да. Отже, друзі, як передбачали, бачите, на вечір невеличкий вихід. Да, риба не дуже здорова, м'яко кажучи. Юр. Взагалі невелика, але ж покльовує. Ось вам, будь ласка, цілий день мовчить, мовчала. Треба трішечки, мабуть, спустити фрикціончик. Таку рибу не треба зливати. Навіть якщо навіть вона підбагрена, хочеться подивитися, де вона. Ну, риба хороша. А де? Ой, бля, повернувся. А, це моя палка. Бля. Що ти не можеш вивезти, или що? Та ні, ж не хочу, що. Сука, стой. Ось вона. Ух, ти який гарний. Атакував. Хороший, смотри, какой. Красун.
Вийшов повечеряти, дивіться, яка півторашечка. Я витаскуюся. Знову наступний судачок. Друзі, ну майже на величі. А ти далі? А, так нормально. За хвостик, ні, він... А, да. Та ні. Судак непоганий. Ти подимеш там? А, ні, маленький. Ну, подимай вот. Да. Знаєш, що було покрило? Да. І так буде краще, братан. Друзі, судачок вечірній. Ось вам, будь ласка, цілий день ми, майже цілий день. Ну, на воду ми стали пізно. Не знаю, скоро ще трішечки вже неможливо буде знімати риба. Да. Нема радоша рибка. 11.10. Да. Яка риба? Я що-то... Ти... А, я Юру поймав. Так, да. Да, дивіться, розвернув нашу човен. Це вже... Це трюнділі вже железні. Що, подсадку готовий? Так я вже готовий. Якщо у тебе буде, ти візьмеш, риба піде. Скорі, останови його. Видів, він підмотав, а він його туди, вниз. Клас. Давай, десь. Давай, родной, давай. Тримайся, красунчик. Це риба була. Ні, таку рибку клюв. Та в мене була підозра, що риба зійде. Була підозра, що риба зійде. Була, так? Да? Так. А чого? Ну, так якась слабенько вона трималася. Фу, ну дала адреналінчику. 12. Малюки, але ж клюють. Day 2. Щось невеличке. Перша невеличка рибка. І це у нас... Окунюк. Смугастик. Смугастик. До речі, вчора теж це смугастика починалося все. Ну. І що я хочу зауважити зі спостережень за вчорашній день. Вчора риба була внизу. Тобто, в порівнянні з попередніми рибалками, спустилася вниз. Так, риба не була сильно активна, але ж трошечки відгукувалася вже безпосередньо на вечір. Так що є сенс залишатися до самого позднього вечора. Тоді є шанс полювати рибку. Так, продовжуємо. Да. Ого. Хороша? Да, хороша, так. Да. Давай спробуй. Не надо, треба, пожалуйста, не надо. Які ложечки? Сейчас достану тебе, смотри. Ага. Килограммовая, смотри, железо. Угу. Да. Килограммовая. Да. Да меньше. Ой-ой, вот это поддача. Долго мы чекали. Поклёв. Смотри. А, щука. О, но! Рыба? Да. Хорошая? Да, щось непогане, не наче. Дай пацачок. Та спочатку давай дотягнемо, потім. А, ні, не треба. Багрений, на жаль. Та ні, не треба, він маленький. Я не даю. Такий малюк, ну, багрений. Да. Невеличкий судачок, друзі. Такий малюк, звісно, відправляється додому, але ж хоч щось, сьогодні, до речі, не дуже риба, поки що. Ну, не хоче клювати. Цей навіть не бачу, ні, невеличкий судачок, ну, хоча більше, ніж попередні. О, це щось більш-менш крупніший. Чуха, виходи це на нас. Блін, на дворі холодина, капець. Сиро, прохолодно. Зайшли трошки в домик, зігріємось, пообідаємо. Дітон завалився, та будемо продовжувати. Якось так. Ну, погана риба ще, погана поки.
сподіваємось на вечір. Ось вам. Ось такий смугастик, дивіться. Що я хочу вам сказати, друзі, в нашому полку убило. Марадона здався, не витримав лихої долі. Поїхав з бріком додому. Замерз, як цуцик, і здався. Так що, ми залишились з дідом Юрком удвох. Ну, риба поки що неактивна, скажімо так. Хоча вже після обід, вже друга година. Ну, поки що риба ніяк не можемо її розгойдати. Покльовки відбуваються, але рідкі. Дуже рідко. Риба є. Я впевнений, риба тут є. Перед цим декілька невеличких судачків витягли. Але ж все може змінитись на вечір, так що будемо опиратись, треба тримати за цю діляночку, бо вечором обов'язково сюди хтось скоче, так що будемо намагатися триматися до вечора. Якось так. Так, щось невеличке. А це у нас дурний карась, друзі. Дивіться, мандул в роті. Ой. Нічого не придумаєш зайвого. Що цікаво, пропоную йому зараз мотиля якогось, та він в житті не клюне. А ось на таке, на мандулу, якусь селікошку він зараз буде брати. Ну, саме тут, на цій водоймі. Так, десь уже на фідер, звісно, ловлять його. І на піночку, і на мотиліка. А тут, хоча, якщо насправді сказати, я ще ні разу не намагався його так ловити. Може, колись і спробуємо. Наверно, Дашу обмислить. Зараз гляну. Ні, не треба. Ні, не треба. Невеличкий судачок. Але ж накрив, бачите? Це щось вже стає цікавіше. До речі, щось зовсім риба пику закрила. О, друже, як це ти зацепився? Так, я виключаю, бо в мене з акумуляторами не лади, а потім буде відпускання. Стоп, зараз відпускаємося. Давай, малыш. Вот так вот, иди, пішу. Расти, расти, большой, не будь лапшой. Ось вам. Наступний малюк. Тихо, тихо. Зараз ми тебе будемо відпускати. Це я вже носом клюнув. Так. Да, дивіться, смугастик. Вже майже витягував, прицепився такий хлопчик чи дівчинка. Да. Ось вам риба стоїть, друзі. Граємося. Ось, бах. Ні, не треба. Риба невеличка. Дракон б'є хвостом. Муха. Бац, риба. Тихо, малыш. Тихо. Ось такий малюк. Іде додому. Ось так. Пішов. Підхват треба? Не знаю. Давай, наверное. Візьму. З почином. Хоч з таким, але з почином. Диви.
Що я можу сказати, друзі? Дивіться, вечір, сонечко сідає. До речі, у мене тільки що було дві покльоки. Хоча, скажу відверто, я змінив колір приманки, поставив коричнево-чорно-жовту. І ось, будь ласка, як результат, дві покльовочки навіть було. Вечірній, мабуть, багр. Ні, під галстук. Під галстук. Що, завалив? Так. Маленькі. Сьогодні маленькі. Вчора ввечері непогані судочки проскакували. Сьогодні винятково маленькі. Да. Дід на сьогодні здався вже. Ну ось вам, друзі, вечірній вихід. Так. На жаль, невеличкий судочок. Але ж дивіться в пащу. Ну, ще сонечко зараз сідає, саме в цей час, можливо, він і поклює. Ми будемо чекати, може проскочить і гарний судачок. Хотілося б. Так. Малиш, давай, малюк, чіпляйся. Один відчепив, він другий з'їв, зараза така мала. Пішов. Да. Коли риба багриться, вона здається великою. Зараза мала. Давай за папом, за татом, за бабусем, за дідусем. Малюк, сход, і не треба було його навіть сюди і підіймати. Так, друзі, сонечко вже майже за горизонтом, ще трішечки вже не зможу знімати, тому, швидше за все, зустрінемось завтра зранку. Ось, якщо цікаве буде щось, то я, звісно, доповім, розкажу вже зранку, а може і спробую зняти. Ну, поки що малюки, хоча і тих чекали майже цілий день світовий. Не хотіла сьогодні риба клювати. Бачимо її в ехолоті, бачимо в кількості в деяких місцях, але ж не хоче. Якось так. Це вже щось цікавіше бумкнуло. Ого. Вечірні спокльовочки. О, це вже таке, як треба, дядько. Нарешті дочекався. Це вже справжній судачок. Ось вам, друзі, сіло сонечко, дивіться. Гарні риби почали клювати. От це да. Ось вам і сіло сонечко. Що я можу сказати? Дома, коли чистив рибу, так, ікра і шлунок, ну, майже повністю забитий мальком. Ну, трохи підбагрений, але ж гарний судачок. Друзі, карасі зовсім попухли. Дивіться, це вже другий. Вони атакують, атакує, що цікаво, не з самого дна, а з середини десь, з пів води. Ось дивіться, де він шалонде. Мало того, він виходить десь на гору. Скоро карасі з'їдять усіх судаків і окунів, мабуть. Це якийсь сюр.
І це карась, то я вже не знаю. Судачок. Видавив його, бідного, в самий низ. Це якийсь сюр. Доброго ранку, людоньки. Третій день. Третій. Я сьогодні сам нарешті. Збулась мрія ідіота. Я сам в човні. Ніхто мені не треба. Трошки, звісно, незручно. Важко самому одночас і мотором керувати, і лебідку скидати. В общем, якось так. Ну, пораюсь поки що. Все. Попробуємо, що буде сьогодні. Третій день. Вже тоді можна буде робити якісь висновки за три дня. Все, я потулив. Що то сам? Майже 30 кілометрів на годину. Оце швидкість. У двох ми 23-24, інколи буває 25. Та й взагалі швидша лодка стає на гліс. Розход менший. Якось так. Так, ввечері у нас вчора працювала ось така мандулка. Корічнева, жовто-чорна. Зараз щось мені більше здається, що буде працювати німці. Німці в мене одні. Марадони немає. Нема в кого взяти на випадок обриву. Так що будемо намагатися не обриватися. Хоча буває таке, за день он 4 штуки. Раз і мінус. Ой. Так, полетіли. Правила першого закида. Головне, щоб не клюнуло. Не, може, хай клюне, щоб не піймав. А може, хай і ловиться. Так. Де сьогодні буде риба? Вчора. Що цікаво, ввечері риба зверху. Хоча насправді усюди зверху, і вчора вже майже по темному судачок проклюнувся і в самому низу, метрах в 7-8. Так. Щось останнім часом ця діляночка не працювала. Вже вони тут такі замучені, ці ділянки. Навіть і не знаю, де рибу шукати. Ні. Слава Богу. Так. Увімкнусь, коли буде риба. Ось так. Пульт дистанційного керування лебідкою. Перша якась риба на цілий день. І та багрина. Що це за все карась? Тут дуже багато карася поруч. Да. Так і є. Дурний карась. Попой. Атакував. Ой, блін. Дурник. Це прямо з атаки. А ну. Невже знову карась? Так. Ой, дурник. Ой. Нарешті щось. Можливо, судачок. Ну, таке можливо. Багрений. Так. Судачишка лежить, натакував. Намагався, друзі. Якось боком. А, тихо, тихо, малыш. Зараз ми тебе будемо відпускати. Лиш судачок. Ну, після обід. Ми з вами після обід. Все, як і очікувалося.
наступ. Ух ты, сход. Ничего. Бува. Так. А ну давай, хоть разок онлайн. Не зрозумів. Це камінці. Ось тут, у цих камінцях, він не присутній. Що цікаво, на лихолоті я бачу гарну рибу, тобто її видно. Але вона зовсім безучасна. Вона чекає, поки сонечко сховається за горизонт. Якось так. І це вже, ну, два дні, це точно. Сьогодні, звісно, ми не будемо до самого вечора. Дома є справи. Тому до обіду, точніше, до після обіду, вже після обіду, вже перша година, може і друга. Зараз треба глянути взагалі, котра година. Так, да, 13.52. Вже майже 14.00. Ось тільки-тільки рибка почала трохи ворушитися. Ось він і онлайн. Не знаю, в пащу чи ні. Можливо, і багряний, але ж. Ну це щось таке цікавеньке. Ні, іде. Схоже на такий, як не наче багряний. Друже. Да. На жаль. Схоже, як за бочину. Але ж судак цікавий, судачок. Такий ось красень. Єсть. Ну, ось, друзі, якось так, три дні позаду, дивіться, що у нас, я сподіваюся, вже ж продивилися, да? Ось така риболовля, що я хочу підкреслити, до обіду сьогодні взагалі не було навіть ніяких рухів, не було навіть контакту з рибою, після обіду трохи то карасі там намагалися щось атакувати, пару судачків і все, так. Якби ми залишились до вечора, то, можливо, ще б щось уполювали, риба вечірня, а точніше, навіть після закатня, як сонечко сіло, от, починається шабаш. Сімні хвостані луски, підписано, хто зайшов вперше, трішечки втомлені, але ж, ну, така рибалка, що... Але щасливі. Да. Можна трішечки втомитися. Все. До нових зустрічей. А ми обов'язково зустрінемось.